Так, Аліна Валеріївна, мені кульок вареників тільки попробуйте не продати. Ви нас в машині. Таке Миколаївна. Честь Різдва Христового. Ця україночка до нас завітала. Ця колорідна, красива. А співуча! А це Аліна Валеріївна наша, це Бібліна, це Захарко, це Маєчка. Всіх дивиться, так, цей молодий джентльмен, я так розумію, до Аліни Валеріївни відноситься. Я, правда, не дуже всі ще знаю. Зараз ще так от догляну, підглянемо. Давайте піддивимося, що вони там роблять. А вони все кисмаковані там. Ой, козаків повиставляли, козачок повиставляли. Михайлівна, це Оксана Михайлівна, зірка. Щасливо різдво, казав Вадик. І передай. І Яниночка, яка заходиться трошки згодом, коли буде трошки не так світло.